слухаю з народження, вчуся з пелюшок і до сьогодні. Таке про музику може сказати кожен з учасників групи «Ленуар». Майже всі вони – студенти Дніпропетровського музичного училища, ба більше – консерваторії. А хто вже заробив корочки професіоналів, продовжує навчання на репетиціях і концертах. Адже всі вони грають джаз – музику безмежну, як всесвіт. Вчитися – не перевчитися, пробувати – не перепробувати. Мы играли джаз, мы играли мейнстримовый джаз, мы играли джаз современный, и захотелось играть босанову. Музиканти кажуть, джаз – той дороговказ, що привів їх не лише до світу мистецтва і не тільки до своєї публіки, навіть одне до одного. Рік тому «Ленуар» мав інший склад та інший настрій. Дебют був сміливий, вечір пам'яті Майлза Девіса, кул джаз, чуттєвий і водночас холодний, як і треба. Відтоді у спадок і лишилася назва. Сьогодні дивно, французьке слово «Ленуар» – темрява або ж чорнота – не годиться в імена для того світла, що лється сьогодні зі сцени. Але їх уже знали як «Ленуар», тож вирішили прославляти те, що є. Але тепер під звуки босанови. Клавішник Михайло Лишенко закохався сам і заразив її вірусом решту. Навіть для них, обізнаних студентів, босанова стала відкриттям. Антоніо Карлос Жобім і багато інших, і сучасних виконавців, як Пауло Морельбаум, я не знав, хоча слухав, опять же, цю музику з самого раннього дитинства. Відкрила для себе цей ритм, відкрила цю музику і язик. Кларнетистка Даша співає, скільки себе пам'ятає. Завдяки босанові збагатилася на ще одну мову – португальську. Вивчити поки не вивчила, але вже зрозуміла – в цієї мови музична душа. У мене навіть репетитор є, який допомагає мені поправляти. Тобто сам язик я не вивчила поки, але определенно попереводила тексти. Тобто для мене це огромна школа, і я від цього в восторгі. Рост. Нет, он не сложный, но очень приятный. Знаете, он в какой-то степени даже как дети разговаривают. Он очень забавный и приятный. Да. В основном эти песни о любви, о жизни. Ну, собственно, о всем прекрасно. О море, о Рио-де-Жанейро. Музиканти «Ленуар» певні, босанова не модна, адже мода як вітер, швидкоплинна і мінлива. Босанова потрібна сьогодні як ліки для душі. Якщо хочете, навіть психотерапія або особливий вітамін – щеплення добра і радості. Ця музика розслабляє, умиротворює і налаштовує на любов. Пісня Сюжобіма, він поє, що босанова – це ритм серця. Там йде навіть ритм, як послухайте, там, як серце стучить. Вот. Поэтому, дійсно, коли поєш босанову, це сильно ритм серця, це музика душі, це дуже здорово. Емоції захльостують, закриваєш очі, просто представляєш себе море, Ріо-де-Жанейро, вона дуже здорова. Босанова – це музика тепла, сонячна, і граючи її, ми отримуємо некоторе іне наслаждення, ніж граючи іншу музику. Ми чіпляємо якісь такі струни своєї душі, що друга музика, цього не можна передати це словами, нормально ці впечатлення. Босанова тепла, босанова сладка, вона прохладна і дуже свіжа. Мелодії босанови здаються безконечними, як прогулянки теплим піском узбережжя, як приємна дорога, на якій не хочеться зупинятися. Чи довго «Ленуар» мандруватимуть з босановою, не відають і самі музиканти. Адже вірять, що відкрили потаємний шифр джазу, і тепер їм підвладні усі його секрети. Отже, нам варто чекати від них нових відкриттів.